хто не спав, хто за волю вставав, хто знебечений тягся до зброї. Вічна слава УПА, і шумить хай трава, вічна слава полеглим героям. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Чесні отці, отче Ярославе, отче Руслане, високоповажні гості, шановна Тишковецька громада і парафіяни. Дозвольте сьогодні сказати те, що коли прилітають птахи з теплих країв в наші краї, для того, щоб розмножатися і продовжувати свій рід, ми все збираємося коло пам'ятника нашому легендарному герою України, пану Роману Шухевичу, котрий загинув в боротьбі за визволення України від усіх поневолювачів. Сьогодні ми проведемо вічну панахіду для того, щоб задати людину, яка поклала своє життя, створивши УПА, керувавши, бувши командиром армії, котра молода, незалежної України почала боротися проти російських та німецьких загарбників. Дозвольте вічну панахіду до дня смерті Романа Шухевича вважати відкритою.